Дочка її, правда, їздила вже 2-4 рази і від польського товариства дітей супроводжувала, і так їздила туди в Живець до родини по бабусиній лінії Максиміляна. Там то моїй мамі двоюрідний брат Єже, в нього там така родина, що велика, четверо їх дітей. То от туди дуже родина, вони їх приймали. А так сталося, що в мене мама спілкувалася, мами не стало, мама переписувалася з братом Єжи. І один момент я на квартирі робила порядки і так тримала адреса польські. І Боліславця, що пам'ятала Чеславе, вулиця Мар'яна Бучка, і другої сестри Ванди Василевську, і знайшла конверт. Кажу, це ж мамин брат, що мама з ним переписувалася, а мами вже давно не було, роками не було. Я кажу, Наталю, давай на той лист напишемо. На той адрес напишемо листа. Наталя ще тоді не знала польської мови. Я пішла гусяти, Наталя написала листа українському, і я пішла до одної тітки, до гусятина, вона мені перевела польською мовою. І ми послали того листа. Ще послали заказного, щоб, якщо їх нема вже на тій адресі, той лист повинен вернутися. Вони отримали того листа. Та дідусь Єжа, він такий був щасливий, що з України лист написав, він так тішився. А потім десь той лист загубив. І вони через польське товариство, через нашого пана Івана, вони знайшли Наталю. То така була радість. І Наталя перший раз поїхала в гості. Дідусьові було 90 років. Це таку вони йому зробили такий подарок, вони йому зразу не признавалися, що то приїжджає з України, з його батькової лінії родичка. А така зустріч, каже, мама була, виїхала, це онучки Агнєшки, чоловік виїхав, і Агнєшка виїхала її зустрічати. І так Наталя зійшла в Польщі на зупинці автобусу, автобус лишив її, і каже, я стою сама, я не... В лице, каже, я їх знаю, а так в житті ми не бачилися. І каже, я відчула, що мої щось рідне. Каже, і вона каже, біжить до мене, а я до неї. Каже, тут, каже, так люди польські, каже, дивилися всі, що то були на зупинці. Каже, а вони обнімалися, плакали. Каже, то така була зустріч, що то, каже, забути не годи. Угу.